взагалі я помітив, що політичне життя в столиці і реальна ситуація на місцях – абсолютно різні планети. І ви ж, певно, знаєте, чим далі від центру – суддя, міліціонер, прокурор, мер – як правило, головні фігури. Нерідко їх бояться, а вони відчувають себе володарями життя. Ми їздимо по всій країні та дивимося, чим живуть ці люди на місцях. Це дуже цікаво в спеціальній рубриці Саші Глазунової. Люстратор продовжує знайомити вас із тими, хто після гучних реформ та виборів керує на місцях. Цього разу наша команда приїхала на Черкащину до міста Сміла. Я правильно розумію, ваш син – це прокурор? Да, дивлячись, який. У мене два сини. Бідні правоохоронці. У мене є будинок, у мене є присадибна ділянка, город, так би сказати. Батьки в селі живуть, допомагають. Таємничий мер. Як називалася компанія ця логістична? Яка різниця? Але в першу чергу прямуємо до кабінету голови Смілянського міськрайонного суду Володимира Сухомудренка. Доброго дня. Пока не знімайте, будь ласка, перешкоду. Я в нарочній кімнаті. Добре, почекаємо, а поки що невеличка довідка. Сухомудренко Володимир Васильович, 31 рік, носить мантію. Зараз очолює місцевий дім Феміди. Згідно із декларацією, за 2015 рік заробив 280 тисяч гривень, з яких 33 тисячі – кредит, все інше – зарплатня. Дружина трохи бідніша, її статки становлять 172 тисячі гривень спадщини. На двох мають невеличку квартиру, гараж, будинок і 4 гектари землі. Старенький ГАЗ та УАЗ-Патріот. Посіки в мене є, посіки займаюся, сапою займаюся. А в мене її небагато. І... Ну, це ж не підприємство, це промисел називається. Промисел. У цьому році, що там декларувати, там немає нічого. Приходить самому купляти сахар і давати їм. Тобто не вони прибуток, а навпаки збиток. Це хобі. Ну, але ви продаєте... Нічого не по такому продаю. Це в тому році щось там трохи продавали, а зараз нема чого продавати взагалі. Нема чого продавати. Жила голодна собі. Ну, ми ж не про пасік. Мантієносець Сухомудренко виглядає дуже скромним. Тож цікаво, звідки у нього взялися 4 гектари землі у декларації. Тим паче, що у 2014 році ділянка була у 10 разів менша. Розказую, це пай Тещина. До речі, я не знаю, чи тут. Я можу показати. Тещин пай померла, і Тещина земельна ділянка присадибна і огород. І в жінки є хата там, і земельна ділянка на цій хаті. Гаразд, далі. Я правильно розумію, ваш син – це прокурор? Да, дивлячись, який. У мене два сини. Угу. Ну, один Богдан, здається, да, так? Один Богдан, це в Катеринополі. Так. Да. А другий син? А другий зараз в відпустці, начальник відділу прокуратури області по боротьбі з тероризмом. Угу. А у вас такий сімейний підряд виходить? Ну, який підряд? Ну, про що говорите? Я юрист, так сказати, доля сказала, а діти побачили, що то, вибачте мене, нормальна робота, нормальна освіта, то чого не стати? Мене це вже навіть не дивує, коли в одній області прокурори, судді, поліцейські, чи то куми, чи свати, чи то взагалі батьки та діти. Доброго дня. Олександр Олександрович, шукаємо керівника прокуратури. З якого питання? Просто познайомитися. А це вже Смілянська місцева прокуратура. Нещодавно мій колега Володимир Тимофійчук показував вам одного з її співробітників – Дмитра Пидорича, який своїм наказом закрив справу про смерть хлопчика і мало не зламав життя іншому черкаському школяреві. Зараз ми приїхали познайомитись із керівником цієї прокуратури – Олександром Курбетом. Декларації за 15-й рік у відкритому доступі немає. У 14-му ж він заробив 250 000 гривень, з котрих 137 тисяч – зарплатня, решта – дохід від продажу земельної ділянки. Власного житла родина не має, пересувається правоохоронець на Міцубіші Галант. Його дружина – на Део Матіз.
в органах прокуратури з 2003 року. Прийшов на посаду після закінчення Харківської національної юридичної академії ім. Ярослава Мудрого. Працював старший виконуючий обов'язки старшого слідчого Золотоніської міжрайонної прокуратури, потім старшим слідчим Золотоніської міжрайонної прокуратури, старшим слідчим прокуратури Придніпровського району міста Черкаси, потім працівником апарату прокуратури області, відділу аналізу даже законів органів внутрішніх справ при провадженні знання оперативно-розшукової діяльності, дізнання досудового розслідування. Потім працював заступником начальника відділу, прокурор відділу аналізу даже законів спецпідрозділів, що ведуть боротьбу з організованою злочинністю і корупцією. Біографія вражає. Здається, що з таким досвідом атестація мала б пройти, ну, просто на відмінно. Але ж ні. За результатами конкурсу він посів 7-е місце у рейтингу. У вас от за тестування на загальні здібності 25 балів. Що заважало набрати більше? Ну, якщо відверто, я не знаю, що заважало. Ну, математичні збідності у мене не особо великі, особливо самокорт. А щодо щодо вербальний тест, я не знаю, я вважав, що я набагато краще пройшов би балів на 95. Але не знаю, я не можу пояснити, чому так. Я вирішила усіх правоохоронців перевіряти на знання кримінального кодексу. І щоб все було чесно, ставлю однакові запитання. Чи знають вони, яка відповідальність за напад на журналістів, а яка за сепаратизм? Бо це важливо. Така собі мікроатестація. Стаття 171 Кримінального кодексу. Стаття 171. Навіть зараз не назву, вибачте. Стаття 110, частина 2 Кримінального кодексу України. Назву вам попередньо. Ну, зараз я дам підказку. Зараз в Україні війна, є анексовані деякі території, і це якось пов'язано. Ні, звичайно, я просто по пам'яті вам не скажу. Вчіть кодекс, пане прокурор, тим паче, що ви великий начальник. А ви вважаєте себе професіоналом? Звичайно. З тими знаннями законодавчої бази, загальними здібностями? Звичайно. Ну і наостанок, дружина прокурора працює у важливій структурі – місцевій пенітенціарній службі. Ви здивовані? Начальника поліції у Смілі поки що не призначили. Тимчасово його обов'язки виконує заступник керівника Віталій Васютін. Згідно із декларацією, за 14-й рік заробив 60 тисяч гривень зарплатні. Має будинок у 46 квадратів. У 15-му році статки не змінились. У мене є будинок, у мене є присадибна ділянка, город, так би сказати. Батьки в селі живуть, допомагають. В органах внутрішніх справ Васютін з 2003 року. З 2003 року. Опер уповноважений карного розшуку. Весь час практично опер уповноважений карного розшуку. Старший управник, заступник, начальник відділу кримінальної міліції у справах дітей. Запевняє, амбіцій рухатись вище наразі немає. Родичі у структурах ОВС, прокуратури чи будь-яких інших державних органах чи відомствах відсутні. Ну і моє стандартне питання. А стаття 171 Кримінального кодексу України? 171 Кримінального кодексу? Не готовий вам відповісти. Стаття 110, частина 2. Значить, після вашої зустрічі я почитаю і обіцяю вам, що я буду знати. Найбільш цікавою персоною у Смілі виявився міський голова Олексій Цепко. Інформації про нього майже не знайти, декларація відсутня. А офіційна біографія виглядає так. З 85 по 86 роки служба в армії, продовження навчання в інституті. 91-му – срібний призер Радянського Союзу в складі команди «Авіатор», майстер спорту з регбі, чемпіон з регбі Європи, Німеччини та України, президент Федерації регбі України.
У 2001-2005 роках навчання у Львівському університеті імені Івана Франка, факультет міжнародного права та бізнесу. З 2010 року аспірант Інституту світової економіки та міжнародних відносин НАН України. Також з 2010-го засновник, генеральний директор міжнародної громадської організації «Міжрегіональна організація підтримки малого та середнього бізнесу». На виборах 2015-го був обраним міським головою Сміли. До 2015 року ви балотувались, пробували хоч кудись, депутати? Да, у Верховну Раду я балотувався і був кандидатом на посаду народного депутата. Коли це було? Коли були вибори в 2014 році, так, це був перший мій, так би мовити, досвід. До парламенту йшов за списками від громадянського руху України. У 2015-му – самовисуванець. Ну, коли реєструється кандидат, так, вноситься певний грошовий внесок. А де брали гроші? З бізнесу? Кандидат куди, вибачте? На посаду міського голови. Так, так, я ж вам сказав, що це був, і я був представником цього бізнесу. У вас яку... один бізнес був? Так, один бізнес. Щось один. Ви засумнівались. Чому? Що це за бізнес? Логістична компанія, в якій я мав певні проценти в її створенні, і таким чином я можу і мав можливість. Як називалася компанія ця логістична? Чи є ви досі власником? Я не можу бути ні власником, ніким, адже я являюсь державним посадовцем і я вийшов повністю з усіх юридичних стосунків абсолютно цієї компанії. Тому що це був би конфлікт інтересів і, так би мовити... Як вона називалася, ця компанія? А яка різниця, як вона називалася? Ну, я ж хочу тепер зайти в реєстр і перевірити, чи вийшло. Будь ласка, перевіряйте. За офіційними даними, Олексій Ципко значився у засновниках 5 юридичних осіб. Федерація регбі Черкаської області, громадської організації «Центр виховання молоді регбійний клуб «Арго», Смілянської регіональної громадської організації «Регбійно-футбольний клуб «Сміла», Всеукраїнського батальйонного братства і ТОВ «Торговий дім «Україна-Росія». Стосовно останнього ходять чутки, що воно розміщувалось в Національній академії наук України на безоплатній основі. Зараз торговим домом керує такий собі Юначевський. Він також серед засновників так званого Всеукраїнського батальйонного братства. Я в 2014 році пішов добровольцем в підрозділ батальйону «Дніпра-1», 5-та рота. Шило Володимир Іванович командиром був. Прослужив в АТО пан Ципко недовго, а після того засвітився у штурмі адміністрації президента у лютому 2015-го у складі того самого Всеукраїнського батальйонного братства. Тоді протестувальники влаштували бійку, вимагали введення воєнного стану і відставки керівників силових органів. Наступного дня голова СБУ Валентин Наливайченко повідомив про затримання підполковника Генштабу Михайла Чорнобая за організацію фейкового штурму адміністрації президента. Спільником підполковника був представник так званої ДНР. Непоганих друзів підібрав собі пан Ципко. Більше того, керівник цього братства В'ячеслав Фурса. Фурса – це кримінальний авторитет в 90-х, дуже відомий в Вишгороді, в Вишгородському районі. З-поміж засновників організації є і людина, яку ЗМІ пов'язували із розкраданням цінностей з будинків, екс-генпрокурора Віктора Пшонки та його сина Артема Пшонки – Едуард Балицький. Далі більше. У грудні 2014-го, вочевидь, після програних парламентських виборів, Олексій Ципко разом із своїм другом Камілем Валетовим поїхав до Росії, до партії ветеранів, аби домовитись, як навести мир в Україні. Думаю, що от з совместними усиллями, об'єднавши ці усилля російського народу і українського, тільки ми маємо можливість зупинити це безумие. Та повернемось до розмови. Прошу мера показати декларацію. 10 тисяч гривень прибутку за минулий рік? Так. Цікаво. Да. А всі остальні кошти... Заробітна плата. Це заробітна плата
звідки? Ну, як ви взагалі жили 15-й рік за 10 тисяч 988 гривень протягом 12 місяців? А це 12 місяців. Ви подивіться, ви зараз трохи провокуєте і кажете... Ні, я не провокую. Речі, тому що я за 3 місяці дав декларацію. Ви на чому на роботу їздите? На чому? На служебному автомобілі. Угу. А до цього на чому пересувалися? Мені мій друг дає там Mitsubishi Pajero Sport. Так, у мене є багато друзів. Ну, про друзів ми вам вже розповіли. До речі, їм він і передав права на управління своїм бізнесом. А ви його продали чи як ви його позбулися? Я передав юридично свої права своїм довіреній особі, яка керує моєю часткою в цьому бізнесі. Це із родини хтось? Яка вам різниця? Може, ви хочете пограбувати? Тобто, де-факто, ви все одно впливаєте на цей бізнес? Ну, яким чином? Словом, так. І ще цікавинка з біографії Олексія Цепко. Мером він став уперше, але 100% довіру заслужити не зумів. На березневій сесії 2016-го депутати оголосили йому недовіру і проголосували за зняття з нього повноважень. Я передав печатку секретарю Смілянської ради на сесії і сказав, будь ласка, я даю позов до суду і звертаюсь до суду, і нехай в правовому полі все вирішиться. І фактично рішення суду було до негайного виконання. Я вже 23-го. Червня був поновлений на робочому місці. Як та у чиїх інтересах мер Цепко керуватиме містом Сміла, покаже час. Люстратор обов'язково стежитиме, адже є питання до його минулого, тому теперішнє потребує жорсткого контролю.